Сегодня мы у Киево-Печерской лавры на выставке пчеловодства. И вот здесь около медов, которые собирает Федор Михайлович Куц и Тамара Михайловна. Его жена. И Тамара Михайловна любезно согласилась рассказать про вот богатейший этот вот целый набор, коллекции медов с пасеки. А Тамара Михайловна, вот какие у вас меда, они тут вот очень разные. Давайте я вам зроблю экскурсию по медам. Дивіться, самый первый мед. Яблоня, груша, сливка, малина, калина. Скуштуйте. Самый первый мед. Він уже кристаллизуется. Але тут тепло. И він ще мягенький. Подивіться на мед. Майский мед. Нежный майский мед. Правда? Он так, даже чуть-чуть кульбабкой, одуванчиком пахнет. Да. Федір Михайлович его откачал и повез на пасек, на поле у Маньківський район. Можешь идти? Ліс, не знаю, что за лісок, але под селом Дзензелівка. Скуштуйте ще цей мед. У вас там лісостепь, немножко леса и степь. Є, ліси невеличкі, такі десь до 30 гектарів ліси є. У нашій зоні. І от в цьому ліску разом із рапсом цей мед пчолки наносили і акацію, і фіалочку, і одуванчик, і чистотіл. Дуже добрий мед. Чудовий. Лісних культур. Так, так. Він, дивіться, якого кремового, красивого кольору. Не просто чистий, а красивий. Він так, як морожене. Чуть розумуватий, правда? Так. Дуже красивий. Такий вже масткий. Дуже добре на булочку мажеться. Чудовий. Він на Україні зовсім недавно. Ну, років, можливо, 12-15. У нас є чернева різнотрав'я. Це наше домашнє різнотрав'я черкащини. Червень місяць. Давайте отак. Чепчик. Ой, по-українськи наші трави звучать трошки грубовато, по-російськи краще. Але все-таки це червневе різнотрав'я. Чепчик, ромашка. Чепчик красиво звучить. Чебрець по-русски, по-українськи чепчик. Да. Інший мед, правда? Да, яркий вкус такий. Да. Раніше казали пасічники, та що там мед? Мед та й мед, що його пробувати? Але ці меди всі неповторні, всі оригінальні. Ось мед липове різнотрав'я. Тут уже є і м'ятка з мелісою, і розторопша з пустирником, і ромашка з вербою, і дикий клевер. Дуже добре. Є у нас в цьому році і ось такий мед – соняшник. Соняшник теж трошки з різнотрав'ям. Пчолки-тружениці, що бачать, туди йдуть. Трошки і пустирника тут. Чим же ж його відкрити? Красиво. От у вас і адресок якраз буде йде. Так, так. Ми на кожну баночку вже більше 6 років клеїмо свою візиточку. Наші меди оригінальні, неповторні. І меди нашої пасіки. Ми не перепродаємо чужий мед. Ми не даємо заробити добре ім'я на наших медах комусь. Це наш мед прекрасний. Дякую. Зараз вечір. Бджілки вже сховалися, а днем від них відбою немає. Вони прекрасно сприймають наші меди. Ну, соняшник, він такий немножко колкий. Соняшник і різнотрав'я. Дякую, інтересний. І ось у нас прекрасно. Є на Черкащині от ліс із такими прекрасними віковими липами, які дають у хорошу погоду такий прекрасний мед. Струйка б'ється, не переривається. Не скажу. Ну, липовий, по-моєму, для дихательної системи. Да, да. Коли простудився, найкраще всього липовий мед. А от у вас якраз. Сьогодні наші покупателі сказали, що це класична, шикарна липа. Це да. Оцінили наші покупателі. Цвітами ліпи пахне якраз.
самый душистый такой. Ну, есть трошки нашей гречки. Справа в том, что зараз же немає великих масивів гречаних, є тільки невеличкі масиви, 40-50 гектарів. І разом же ж і різнотрав'я наше черкаське. Тільки збагачує і доповнює нашу гречку. Я називаю цю гречку дамський варіант. Вона, ну, чоловіки люблять, кажуть, таку ядрену. А це, дивіться, красиво? Насыщенная, да, такой, да, цвет. Красиво, да. Бывает иногда прям такие чуть ли не черного цвета. Да, да. А это такая она. Это более нежная. Красивая. И скуштуйте, яка вона дуже добра. Да, її блестит золотом. Прекрасно уже покупателі, тому що оце її трошечки і лишилися вже. У нас в цьому році були і донник, і лісове різнотрав'я дуже добре. Ну, хто знає мед, хто шукає добрий мед, той приходить у перші дні ярмарки. Двоє. А чого не соняш? Бо перші акацевые швидко розводяться такі. У нас в цьому році не було акацій. Не було ще акацій. Да. А в принципі, Спасибо, очень вкусный мед, очень красивый. И оригинальный. И оригинальный. Все неповторные, правда? Все неповторные, да. Это правда. Да. Успехов вам в сборе, да, и в следующем сезоне хороших медов. Спасибо.